Коротко про державний бюджет, підозру чиновникам, судові справи та шалену природу у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Карпати-Єврорегіон. Медіа-сніданок, де говорили про розвиток. Суд триває. Історія однієї трагедії. Співпраця адвокатів та підприємців. Запрошення на форум. Як проїхати? Привокзальна площа, візитівка міста. Нові автомобілі для первинної ланки. Шалена сакура розквітла. Побачите диво в жовтому листі. Також сьогодні про те, кому і чому потрібна допомога. Чому водії вантажівок за душ мають дощ, а за вбиральні узбіччя міжнародної траси. Чому підозрюваний у вбивстві вчителя на волі та скільки років ув'язнення світить начальник управління освіти Мукачівського району. Про це все за мить дивіться у подробицях. На цьому тижні уряд представив Держбюджет України на 2020 рік. Згідно з проєктом, мінімальна зарплата наступного року досягне 4723 гривні, що на 550 гривень більше, ніж цього року. Також передбачено невелике зростання пенсій з 1638 до 1769 гривень. Кабінет міністрів ухвалив рішення в першу чергу надавати допомогу одиноким людям старшим 80 років. Таким пенсіонерам підвищать надбавки на догляд на 670 гривень. Першочергова допомога від уряду також торкнеться дітей-сиріт. Людей з інвалідністю також виділять гроші для створення центрів із реабілітації ветеранів. Окремі витрати в бюджеті на 2020 рік закладені для трансформації центрів та відділів соціального забезпечення громадян. Саме туди люди приходять, аби оформити документи для отримання пенсій, соціальних виплат чи субсидій. Курс долара наступного року буде на рівні 27 гривень за долар. Також у проєкті бюджету на 2020 рік скорочено граничну чисельність працівників облдержадміністрацій та райдержадміністрацій. Представники органів місцевого самоврядування Тячівського та Рахівського районів заявляють про штучне блокування урядовцями коштів державної субвенції. Йдеться про гроші, за які мали відремонтувати ряд закладів освіти, соціальної сфери, впорядкувати населені пункти. Наразі склалася ситуація, що на рахунках державного казначейства субвенційні кошти є, однак через внутрішні урядові документи та розпорядження використати їх для відповідних потреб на місцях не можуть. Народний депутат України Василь Петьовка звернувся до міністра фінансів України Оксани Маркарової втрутитись у ситуацію, оскільки кошти блокують, то з настанням зими виникає критична ситуація з перекриттям даху у школі номер 2 селища Великий Бичків. Окрім цього, об'єкти в Рахівському районі за ці гроші мали капітально відремонтувати. Аварійні стіни сільського будинку у Чорній Тисі, встановити вуличне освітлення із застосуванням енергозберігаючих технологій в селах Луги, селищі Ясеня, відремонтувати настил автомобільного мосту в селі Луг, встановити дитячий майданчик у Діловому. Сподівалися жителі району і на капітальний ремонт в дитсадку села Костелівка та шкіл в селах Добрик і Середнє Водяне. Так само через блокування коштів наразі не йдеться про капітальний ремонт ДНЗ номер 1 села Терново Тячівського району. Про підозру у скоєнні злочину повідомили 4 листопада працівники поліції Закарпаття жінці-посадовцю відділу освіти Мукачівської РДА. За розтрату майна шляхом зловживання службовим встановленням Мукачівці загрожує позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. Понад мільйон гривень – така сума збитків, яких завдала державі очільниця відділу освіти Мукачівської РДА, інформує прес-служба поліції Закарпаття. Встановлено, що жінка уклала кілька угод, які призвели до власне того, що держава зазнала збитків. Відповідно, справу кваліфіковано за частиною 3 та 5 статті 191 Кримінального кодексу України, тобто розтрата майна та державних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Нагадаємо про підозру в скоєнні злочину, їй повідомили ще 4 листопада. Крім того, стаття передбачає позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та конфіскацію майна. За скоєне посадовиці загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Власне, в ході досудового розслідування буде з'ясовано всі обставини даного правопорушення та надано відповідну правову оцінку, після чого матеріали. Ну і нагадаю, двічі оголошували депутати районної ради недовіру цій посадовиці, адже двічі вона не з'явилась на засіданні райради для звіту про свою роботу. Депутати востаннє ухвалили рішення визнати роботу начальника відділу освіти Мукачівської райдержадміністрації незадовільною, а керівнику Мукачівської РДА запропоновано звільнити її із посади. За порушення присяги, за аморальну поведінку і так далі.
Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. Слово виконуючий обов'язки голови Мукачівської райдержадміністрації, очільницю відділу освіти так і не звільнив. Наразі триває досудове розслідування у справі розтрати коштів. Ще одна не менш скандальна подія, що так само триває вже не перший тиждень – кілометрова черга вантажівок і досі на українсько-словацькому кордоні. Практично всі узбіччя об'їзної дороги міста Ужгород в каміонах. Минулого тижня ми вже висвітлювали цю ситуацію, коли черга фур досягла вулиці Краснодонців, проте на цьому тижні суттєвого покращення не спостерігалося. Окремі водії в черзі стоять 9 днів, а кількість вантажівок – більше 6 сотень. Понад 600 каміонів – така наразі черга на словацько-українському кордоні. Вантажівки розмістилися до повороту на об'їзній додачного масиву в селі Горяни. Ближче до терміналу вантажівки стоять навіть у два ряди. Дев'ятий день сьогодні. Ліс, нема ж біотуалетів. Нам митися дощ іде. А їсти? А їсти вон возять машини. Причина тут одна – об'їзди. Місце об'їжджають, а місце йому. Просто так, от третю сутку, тому що у нас начальник зміни сказав, що не запускати, ні пустих там подивитися, ліва сторона стоїть пусті. Там не... Взагалі, ну, можна їхати, тепер уже автобуси не їдуть лівим і правим рядом, тобто вже автобуси не їздять, там можна спокійно заїжджати. Ну просто нас не пускають, чому не пускають, і навіть ніяких причин за що. Там подивіться, ви виділи, що там все робить? Ви виділи, скільки там люди стоять? Там неділю люди жиють. Без туалета, без хліба. Я хочу взяти того начальника зміни, найприє сюди, найпожиє тут сутку без туалета. Просто без туалета, як людина, не без їди, без хліба, без води. До поранця кажу, чому не запускають? А мені сказали вище руководство. І доки цей безпреділ буде розводити, то ніхто не знає. Словацький? Та й дозвола вже закінчились словацькі, що сталося 131 штука і то по всій Україні, у нас у області вже немає. Що це значить, що немає? Що, ну, немає дозволів на заїзд у Словацьку Республіку. Є транзитні, є трьохсторонні, а вже двохсторонніх робочих немає. Ну і, власне, наслідки тривалих черг – захаращені узбіччя, сміття, пластикові пляшки. Водії психологічно на межі, аби уникнути сутичок та порушень правопорядку, на відрізку автошляху до українсько-словацького кордону патрулюють поліціянти, кажуть, стежать за порядком. Ну а такого масштабного ажіотажу з вантажівками на кордоні за останні кілька років ще не було. Прикордонники так само підтвердили, черги пов'язані із відсутністю дозволів. Наша функція, щоб фури без черги не проходили, щоб не було ніяких бійок, драк, так, ну, поза порядком дивимося більше. Куча машин та й всякі прецеденти, ну, ні бійок, нічого немає. Але люди жалуються, що недовго стоять, ну і що ми їм зробимо? Так, від нас не залежить, ми не пропускаємо фури. Міняємося, тобто тут постійно хтось є. Вже майже протягом двох тижнів ми спостерігаємо значне накопичення вантажних транспортних засобів, які прямують на виїзд з України. Це пов'язано з закінченням терміном дії дозволів для перетинання українсько-польського кордону. І всі вантажівки, які раніше прямували на польських ділянках кордону, тепер спрямували свої транспортні засоби на українсько-словацький кордон. А у нас для перетинання державного кордону вантажними автомобілями підходить тільки пункт пропуску Ужгород. Черги на українсько-словацькому кордоні пов'язані з тим, що на сьогоднішній день українськими перевізниками повністю використано квоту дозволів, яка виділена для України на 2019 рік. У зв'язку саме з цим, використовуючи транзитні словацькі дозволи, українські перевізники здійснюють свої перевезення міжнародні до країн Європи. 160 тисяч дозволів – така квота України на 2019 рік. Для порівняння, у минулому році їх було на рівні 200 тисяч. Наразі вирішити проблему з чергами може лише змішана комісія за участі представників усіх держав, дотичних до кордону. Ну, а голова Державної митної служби України Максим Нефьодов цими днями провів брифінг для журналістів. За його словами, Державна митна служба впродовж наступного року капітально відремонтує 16 пунктів пропуску. На це планують витратити 488 мільйонів гривень. Найближчими роками, стверджує він, в Україні відремонтують та побудують низку пунктів пропуску. Суттєва реконструкція очікує на КПП Ужгород. Тут робитимуть нову об'їзну дорогу, у планах інтерконтент зі словацькою стороною, також збудують склад для вилученого майна, також посадовець запевнив, що й вбирання на пунктах пропусків будуть приведені у відповідність до норм, бо, мовляв, він щодня отримує жахливі світлини вбиралень із Чопського КПП.
Розвитку Карпат присвятили медіа-сніданок в Ужгороді представники Асоціації органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати України, Міністерства розвитку громад та територій України та обласної влади розповіли журналістам про транскордонну співпрацю, сприяння місцевому та регіональному туризму, реалізацію проєктів, промоцію краю та збереження автентичної карпатської культури. Детальніше про те, що зроблено в Закарпатті вже, а що ще є в планах, розкаже Ірина Ковальчук. Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна» – перша в Україні об'єднувальна ініціатива, що будувалася знизу. Створена у 2007 році, зараз включає понад 70 органів самоврядування та їхніх об'єднань української частини Карпатського регіону. Це чотири області – Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська і Чернівецька. Найбільший проект регіонального розвитку, який ми реалізуємо, це понад 45 мільйонів гривень. Карпатська мережа регіонального розвитку, чотири області, включає в себе багато компонентів. Галина краще знає, це стратегічні ініціативи, це будівництво Карпатського центру регіонального розвитку, це ініціативи, конкурси для місцевих карпатських громад тощо. Тобто це найбільш комплексний проект, який ми завжди приводимо всім у приклад і кажемо, що саме так мають виглядати проекти регіонального розвитку. Організація, власне, має на меті сприяти розвитку цього регіону, і ми об'єднуємо органи місцевого самоврядування. Ми дуже тішимося, що в Закарпатської області нашими членами є і обласна рада, і Ужгородська міська рада, і районні ради практично всіх гірських територій, від Рахова починаючи і Великим Березнем завершуючи. Даємо сигнал державі, так, ми тут готові говорити про Карпати одним голосом. Зверніть на нас увагу з Брюсселя, ми є регіон, який дуже цікавий, дайте нам фінансову підтримку. Які проєкти реалізовані саме на Закарпатті, розповіли журналістам на медіа-сніданку в Ужгороді. У вас такого конкурсного підходу не було, і якихось програм, які би давали підтримку фінансову малим ініціативам громад в Карпатах, не існувало. Вже другий рік поспіль така програма існує, і ми загалом підтримали 19 проєктів із Закарпатської області, 10 минулого року, 9 цього року. Ви можете поїхати в Турі-Еремети, ви можете поїхати в Сваляву, ви можете поїхати в Рахів, ви можете поїхати в Колочаву і подивитися власне на власні очі, що зроблено. Популяризація історичного, культурного, природного та туристичного потенціалу, формування мережі співпраці, підвищення рівня і спроможності громад як у малих, так і в масштабних проєктах і, власне, їхнє фінансування – такі основні напрямки діяльності асоціації. В центрі уваги – збереження і промоція автентичної карпатської культури. Ми всі думаємо, що ми купуємо магніт, виготовлений в Ясінях, наприклад, але реально це made in China. Хочемо приїхати на місце і побачити то автентичне, що збереглося. Ми хочемо зайти в ресторан і з'їсти, скоріше, банош, ніж салат «Цезар». Для того, щоб взагалі якось змінити трошки бачення громад щодо того, що автентична культура – це те, чим треба пишатися, а не навпаки якби приховувати. І то, що може бути якби потенціалом розвитку і рушієм розвитку, а не якимось там таким додатком. Це те, що ми намагаємося робити. Виноградарство і виноробство, мед та бджільництво, а також вівчарство у пріоритеті промоції краю. Забезпечити ритмічність фінансування цих проєктів, і зараз ми над цим реально працюємо. Державна програма розвитку Карпат, вперше вона була прийнята, яка була узагальнена від всіх пропозицій всіх областей, в тому числі Закарпатської, Львівської. Всі нам надали ключові свої проєкти, які потрібні для того, щоб Карпатський регіон розвивався комплексно і високими темпами. Та, на жаль, на даний момент ми не маємо на неї фінансування з державного бюджету. Тому наразі Міністерством розвитку громад та територій України ініційовано залучення коштів інших міністерств та програм, як українських, так і європейських, саме на розвиток гірських регіонів. Як підживити інструментами органи місцевого самоврядування, які знаходяться на території Карпатського регіону, ми вже знаємо. Ми інституційно готові писати якісні проєктні заявки і ми готові до запуску на території Закарпатської області більшого механізму, ніж просто карпатські ініціативи. І я знаю, що на сесії обласної ради готується програма дофінансування проєктів місцевого розвитку, щось на зразок ДФРРа. Найближчим часом буде оголошений конкурс проєктів на 2020 рік – до 12 мільйонів гривень для розвитку інфраструктури та економіки. Мова не про якісь великі там проекти, бо для конкретно маленького села важливо, щоб у них працював магазин, де вони зможуть купити свіжий хліб щоранку. У нас, на жаль, є населені пункти, де немає магазинів, де відбувається підвіз продуктів. Для них це були
У нас є заклади, де будинки сільських, будинки культури сільські є закриті вже дуже багато років, там зовсім нічого не відбувається, а це можна перетворити на, наприклад, якийсь хостел для туристів і тим самим запускати економіку на селі. Ми говорили про такі розвиткові проекти. І дуже багато інших ініціатив, які можуть давати старт і поштовх тому чи іншому селу. Загалом ми хочемо профінансувати 40 проєктів в 4 областях. І це те, що є найближче. А окрім того, якщо говорити про органи місцевого самоврядування, які ми об'єднуємо, ми постійно збираємо пропозиції від них і допомагаємо їм, власне, творити нову якість проєктів в своїх домах. Закарпаття – специфічний регіон, де не у кожному гірському селі є інтернет і навіть зв'язок, тож пересічні люди не мають доступу до інформації. Можуть і не знати про можливості для розвитку своєї громади. Про такий конкурс, про умови участі та, власне, написання проєкту. Біда не настільки велика, але її вирішити треба. Ми маємо мати 100% покриття всіх населених пунктів Закарпатської області для того, щоб це питання взагалі більше не ставити. На жаль, ми мусимо констатувати, що голова сільської ради одної, голові сільської ради іншої, якщо їх протиставити, то вони не є однаково активними, вони не є однаково стратегічно налаштованими. Як правило, сплеск відбувається перед виборами, і зараз такий період відносно, то я думаю, що ми зараз будемо бачити трохи більшу їхню активність. Наразі стоїть завдання активізувати місцеві громади до участі в конкурсі зі своїми проектами. Ми маємо представництво в Закарпатській області, і воно має слугувати отим комунікатором, інформатором. Ми теж розуміємо, що дійти до кожної окремої людини неможливо, але до активних людей і до лідерів громад дійти можна. Я переконана, що навіть в, я не знаю, селі Рахівського району інтернет є, і ознайомитися з діяльністю нашої організації, поспілкуватися з, власне, тими нашими комунікаторами на місцях можна і отримати інформацію про ті можливості, які є також. Денис Ман зауважив, що з боку обласної влади і надалі працюватимуть у напрямку активізації ініціативних груп у гірських районах краю, підтримки проєктів як організаційної, так і фінансової. Протягом тижня кілька разів розглядали справу вбитого на АЗС Мукачівця. Як так сталося, що юнака вбили фактично посеред білого дня? Чому опинились у розшуку кілька причетних до справи та чи насправді будуть покарані вбивці? Трагічна історія матері, що втратила єдиного сина, позиція суду, адвокатів та прокурорів. Карина Риган продовжить. У Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі розбійного нападу та жорстокого вбивства на АЗС у Мукачеві, яке сталося у лютому. Колегія суддів, прокурор та адвокати вже допитали потерпілу пані Ларису, єдиного сина якої вбили. В 6:09 і в 6:10, от по 6 годині, то небагато прийшло часу, я ще його запитала, як ти? Він каже, я вже переодягаюся, напевно, буду це закривати, я подзвонив шефові, прийдуть, мене відвезуть і я їду в спортзал. Та, на жаль, це був останній дзвінок від сина. У наступному жінці вже повідомили, що її сина вбили і АЗС, на який він працював, пограбували. Не для того я свою дитину ростила, щоб якась групіровка, я інакше їх назвати не буду. Це не є офіційна структура, яка могла охороняти, забирати життя і здоров'я чи збирати податки. Якщо їм не вистачало ті 3400 на молоко і на вечерю в елітному ресторані після Мукачки, треба було піти до мене, як їм напевно дати. Один із свідків розповів, що заправник на цій АЗС не міг просто так ходити територією. Щоб той вийшов із службового приміщення, його або мали викликати на вулицю, або міг прийти хтось із знайомих. Тобто, ймовірніше всього, нападники знали вбитого і тим паче знали, де розташовані камери і як варто поводитись на цій території. Я працював на цій фірмі, я знаю, що там двері не відкриваються просто так, лише відкриваються в тому случаї, якщо ж хтось кличе, він його мав бачити в камері. Перед тим камера почала щось несправно працювати, вона не записувала, але показувала саму картинку. Показувала картинку, яка давала іменно на будку, на вход, на вікно. Значить, вони мали стати, я собі так, як я собі думаю, що вони мали стати, де він їх не бачив. І мали його покликати, його звати, його кличку, як його кличуть. Прокурор допитав у залі суду чоловіка, який у той вечір бачив підозрілих хлопців, які втікали зі сторони АЗС. Як виходили на сходах, ми побачили, що двоє хлопців
пробігають там із цього, як його, стадіону, пробігають і перескакують паркан. За словами свідка, хлопці сіли в автомобіль і поїхали, але навздогін за автівкою біг ще один хлопець. Наступний свідок розповів про те, що того дня отримав пропозицію придбати авто для розбірки на запчастини та ще й за значно зниженою ціною. На суд явився, значить, особа, яка якби в Ужгороді СТО у нього, і вони ж якби йому машину ту нечисту так би здали, і здали за смішну ціну, звичайно, тому що ціна її якби була 600-700 доларів, може й до 800 би потягнула, вони її продали за 7 500 з половиною. Саме цьому свідкові у ту ніч зателефонував знайомий із пропозицією придбати авто для розбірки на запчастини та ще й за значно зниженою ціною. Занижено. Половину. Тобто це було пів. Я навіть фактично до Ярту подивитися, кажуть, такі гроші. Дуже даже дивитися, ну, в принципі, не знаю, я поверхностно. Тягнув, прошу забирати. Один із ключових свідків вже вкотре не з'являється на судові засідання, і саме він звернувся з пропозицією терміново продати цю автівку. Проте за кілька годин у розбійників змінилися плани. Вечором він мені щось десь 12 ночі писав, що щось не то із машиною, що... ну я ж щось переживав, але я не взяв до уваги на другий день. Ну, щось не то конкретно, можете? Що до нього хтось приходив уже вечором, що машину потрібно вернути, щось таке він писав. Згодом автівку знайшли. Свідок повідомив, що впізнає одного з підозрюваних, оскільки саме він привіз авто. Коли вже вийшли на них, якби, що у них ще навіть дешевше, якби хотіли її продати, лиш би налічку якби отримати, і він показав свідок на Боднаря. А у показах стосовно Данашевського він путається. Знав його, не знав, бачив, не бачив особисто по житті, знав, не знав, путається. Так як ми чули, сьогодні суд запитав і одного, і другого підозрюваного. Боднар Данашевський не визнає свою вину і, відповідно, не визнав цивільний позов. Інший підсудний визнав свою вину в тому, в чому був зачитаний прокурором обвинувальний акт. Наступне засідання відбудеться вже 27 листопада. Володимир Копчин не у в'язниці. Чоловік, якого обвинувачують у навмисному вбивстві вчителя Павла Опаленика у 2011 році в селищі Великий Березний, відправлений під домашній арешт. Цими днями колегія Мукачівського міськрайонного суду в рамках кримінальної справи про умисне вбивство вчителя переглянула міру запобіжного заходу обвинуваченому Володимиру Копчі і змінила його з тримання під вартою на домашній арешт. Нагадаю, Володимир Копча переховувався від слідства 6 років. Перебував у міжнародному розшуку і наприкінці 2017 року сам здався поліції. Після чого йому Ужгородський міськрайсуд обрав запобіжний захід тримання під вартою, без можливості внесення застави. У подальшому 4 липня 2018-го колегія Мукачівського міськрайонного суду засудила Володимира Копчу. Однак, супереч законодавству, не за умисне вбивство, а лише за, цитую, хуліганство. Ну, в цій резонансній справі вбивства місцевого вчителя в СМТ Великий Березний, всупереч позиції прокурора, Мукачівським міськрайонним судом змінено обвинуваченому запобіжний захід з тримання під вартою без можливості внесення застави на цілодобовий домашній арешт з електронним засобом контролю. Наголошую, що з часу затримання обвинуваченого, який тривалий час перебував у розшуку, він увесь період утримувався під вартою в Закарпатській УВП номер 9. Наразі ж мотиви зміни судом запобіжного заходу на вказаний цілодобовий домашній арешт прокуратурі невідомі. Власне, незрозумілою залишається також доцільність прийняття судом такого рішення. Це рішення суду, воно не оскаржується. І до інших тем. На засіданні Мукачівської міськрайонної спілки підприємців розглядали ряд важливих питань. Провідною темою зустрічі стало обговорення співпраці адвокатів та підприємців з метою захисту малого та середнього бізнесу. Варто наголосити, що засідання провели в оновленому складі і вже незабаром відбудеться форум, на який запрошують адвокатів, підприємців та журналістів, аби вирішувати питання розвитку бізнесу. 2 листопада відбулося засідання оновленого складу правління Мукачівської міськрайонної спілки підприємців. Створена у 2000 році, спілка сьогодні переживає новий етап розвитку, поєднуючи інтереси адвокатів та підприємців. Проте потужний механізм юридичного захисту підприємців вибудував саме засновник спілки Олексій Фазикош. Є проблеми такі, як державний тиск державних органів перевірки
будемо говорити, коли ці перевірки проводять, як вже колега сказав, штрафні санкції, вони неадекватні, і це все вбиває бізнес на корню. Тому для того, щоб була співпраця, був розвиток і поступали гроші в бюджет, державний бюджет, тому що держава не може існувати без підприємців, без економіки. Під час засідання підприємці міста поділилися своїми думками щодо того, наскільки влада на законодавчому рівні підтримує або ж навпаки створює перепони для розвитку малого та середнього бізнесу. Наша влада вже досить далеко пішла, вже регламентуючи оце все вже. Там свої правила, там правила, починаючи там від вивісок, від втручання в договірні відносини, як скільки найменша вартість там оренди, суборенди, можеш, не можеш. Тобто це вже настільки зарегульовано. От вчорашній випадок, реально вчорашній випадок, дійшло до того, що людина, підприємець, хоче зробити краще свій магазин, поміняти маркіз. Прийшли муніципали, кажуть, у вас колір узгоджений, бред. Власне, щоб покращити і полегшити роботу підприємців, адвокати пропонують запозичити європейську тенденцію співпраці. Для того, щоб показати підприємцям, що є така форма співпраці з нашим адвокатським середовищем, яке захистить їх від непомірного навантаження, убереже від зайвих сплатів податків, тому що є оптимізація податків, то залежить від підприємницької діяльності, яку ти проводиш. І дасть можливість в разі, якщо вже сталася така подія, що нарахували контролюючі органи, склали відповідний акт, нарахували фінансові штрафні санкції, то відстояти їх право, захистити їх в судах. Також було прийнято рішення про підсилення потенціалу спілки. З цією метою розширили склад правління спілки. Зокрема, за напрямком законотворчої діяльності та юридичного захисту бізнесу тепер додатково працюватимуть відомі адвокати регіону Михайло Берам та Микола Буташ. Також створили секретаріат спілки, який очолюватиме керівник департаменту з комунікації Дар'я Біловар. Щодо співпраці із ЗМІ відповідатиме директор мукачівського телеканалу М-студіо Володимир Шубець. Вона треба дивитися за тих проблемних питань, які в нас є в здійсненні підприємської діяльності, організувати проведення розв'язаної роботи не тільки з засобів масової інформації, але через різні заходи. Так? Безумовно, доручитися підтримкою адвокатури в здійсненні захисту інтересів підприємської діяльності. Тільки таким чином ми можемо, безумовно, маємо налагодити комунікацію владу. Чи то місцево, ну, починаємо з місцевої. Розуміло, що депутати Верховної Ради маємо виходити зі своїми інтересами на Верховну Раду, але це починається звідси. Спільним рішенням члени спілки погодили, що за напрям взаємодії з органами державної влади та загальний розвиток спілки відповідатиме новий заступник голови ММСП, депутат місцевої ради Роберт Іванчо. З огляду на те, що я являюся депутатом Мукачівської міської ради, то і також підприємцем, я готовий, модне сьогодні слово, лобіювати інтереси всіх підприємців перед міською владою. Я хотів би побачити хоч одного депутата або чиновника, який стане проти того, щоб підприємцю зробити життя кращим. Також присутні дійшли до висновку, що на наступному зібранні необхідно визначити одного кандидата, який представлятиме інтереси спілки на засіданнях Мукачівського виконкому. Ця зустріч дуже добре зараз дасть поштовх відновленню відносин між підприємцями, адвокатською спільнотою, різними громадськими організаціями, де ми якраз, якщо ми об'єднаємось, ми зможемо один одному допомогти. Ну, я думаю, що підприємцям допомога потрібна в правових і в юридичних напрямках. Чому? Бо багато підприємців працювати вміють, а не вміють себе захистити. А от така зустріч якраз допоможе підприємцям зрозуміти, хто їм допоможе себе захистити. Відбувається унікальна подія, можливо, не тільки на теренах регіону, а й в усій державі. Спільна ініціатива Мукачівської міськрайонної спілки підприємців, журналістів, юристів різних організацій, які діють на теренах Мукачева, синтезувала ідею проведення спільного форуму юристів
журналістів і підприємців. Тому що ми всі патріоти, ми стоїмо на сторожі інтересів своєї держави, краю, міста. І ми хочемо, щоб Україна розвивалася. Треба дати можливість і підприємцям, і юристам, і медійникам дати можливість розуміння того, що вони є активні члени нашого соціуму, вони і є той соціум, який рухає і наше місто, і наш край, і нашу державу вперед. Розвиток України, розвиток підприємництва, розвиток стан справ в місті, стан справ в області, стан справ в державі, свободу слова, свободу підприємництва, тобто все, що турбує в правовому просторі. Планується підписання між декількома громадськими організаціями меморандум по співпрацю на теренах міста Мукачево. Ми будемо запрошувати всіх 7 грудня ресторанний комплекс «Графський двір». Ну, а за часом проведення слідкуйте додатково, де... Вокзал – це перший, так би мовити, пункт призначення, де зупиняються туристи, приїжджаючи до міста. Це його обличчя та візитна картка. Тому важливо, щоб інфраструктура залізничної станції і її території були в хорошому стані. І дуже плачевно, коли все навпаки. Про стан привокзального майданчика в Мукачеві. На прохання показати його чиновникам від жителів міста Ірина Марків розкаже більше. Залізничний вокзал – це перше враження про місто. Саме слово «вокзал» у прямому сенсі означає «гостинний двір», призначений для обслуговування пасажирів. Тому і стан цього двору має бути презентабельним і комфортним для приїжджих гостей. Увагу журналістів «М-студіо» вже неодноразово привертав стан привокзальної ділянки у місті Мукачеві. Суцільні ями, вибоїни та тріщини – ось таке тут дорожнє покриття. Це вже, як кажу, вже третій раз ви попадаєте на мене, що я даю інтерв'ю. Та подивіться, я ж казав, все лице города, так? Ну, так починати культуру із вокзалу треба. Ну, а яка тут культура, коли все в ямах? Машина їде тут, поддони ціпляв, крила ціпляють. Ні, не влаштовує. Це вже чи з весни минувшої ходили та знімали «Земстудіо», не робити нічого. На даний момент. Взагалі водіям чи зручно їхати? То, мабуть, звісно, що не зручно. По ямам таким-то. Ми сьогодні прийшли подивитися стан вокзальної площі. І це не перший раз. Як уже сьогодні було прокоментовано простими мешканцями нашого міста, це вже третя або четверта зустріч на цій площі. На жаль, скільки би не говорили, скільки би не критикували, скільки би не вказували на ту недолугу політику нашої міської влади, ця площа залишається в такому стані, як вона була і рік тому. За словами місцевих водіїв, дорогу тут не відновлювали вже дуже давно. Хіба що попереднього року залатали одну яму. Але це навряд чи можна назвати ремонтом. Заліпили і все. А далі що? Тоді зробити та зробити, а не? Тоді одну дірку тут заліпили і все. А далі ще більше все робили. Тут же движення йде так. Зроблено дуже мало вулиць, а використано дуже багато грошей. А зроблено вулиці тільки там, де є депутати, представляють інтереси владних, владної більшості у нашій міськраді, це партійці ЄЦ, і, в принципі, і там завершується. Якщо брати взагалі, то я дуже здивований, що практично ніяких вулиць в районі Бороктелеп не робляться. Практично не робляться капітальні поточні ремонти в мікрорайоні Підгород. Варто додати, що на дорогу до Сільверленда з міського бюджету було виділено понад 20 мільйонів. І її ремонт так і не завершений, потрібне дофінансування. В той час, коли термінових змін потребує ряд інших доріг та об'єктів інфраструктури міста. Я думаю, що використовувати 27 мільйонів на будівництво дороги, а не використовувати на декілька сотень тисяч гривень на реконструкцію цієї площі – це є ганьба для наших чиновників. Щодо очільника залізничної станції Мукачева, його на робочому місці під час зйомок не було. Тому дізнатися, хто відповідає за стан привокзальної ділянки, ми не змогли.
Я думаю, що кожен із приїжджаючих, вийшовши і побачивши прекрасну площу, міг би зразу оцінювати наше місто. На жаль, цього вони не роблять. Вони наоборот, у нас виходить те, що приїжджаючи, дивляться в якому стані і оцінюють стан нашого міста по стану цієї площі. Тож ще прийде час, коли мукачівці гордитимуться обличчям свого міста, його вокзалом. А туристи з усмішкою сідатимуть в таксі і з комфортом будуть подорожувати і знайомитися з ізюминками краю, ми не знаємо. Але дуже сподіваємося, що дорогу тут відновлять найближчим часом. Нові автомобілі для амбулаторій загальної практики сімейної медицини цими днями отримали медики Закарпаття. Вручали їх на Берегівщині, Ужгородщині та Мукачівщині. Тож, наскільки корисними стануть ці автомобілі для сімейних лікарів, дивіться далі. На Закарпатті сільські амбулаторії почали отримувати нові автомобілі. 18 сучасних, потужних та зручних машин Renault Duster уже відправилися у села Ужгородського та Мукачівського районів. Працюємо вже 12 років на Славуті, 13 вже на Славуті, так що цю машину вже пора поміняти. Часто ремонтуємо, бо вже виходять з строя, так що дуже ми раді, що отримаємо таку машину. Вона, звісно, нам багато ліпша. Та й будемо старатися, щоб на пользу людей використовувати ці машини. Я працюю на даний момент в селі Невицьке, я їжджу туди на власному авто, але мені також часто доводилося заміняти сусідні населені пункти, і якби у мене не було власного авто, це було б дуже важко, тому що вони достатньо великі і розтягнуті у протязі, тому службова машина – це те, що для сільського лікаря є необхідним. Лікарям завжди потрібні авто для того, щоб можна було вчасно добратися до пацієнта у випадку, якщо є якийсь екстрений виклик. Ну і просто зазвичай, інколи населені пункти, вони є великі, і якщо пішки добиратися, то це значно подовжує час, коли пацієнт отримує допомогу. Тому це є необхідно, звичайно. Позашляховики придбали за рахунок державної субвенції, спрямованої на розвиток медицини у сільській місцевості. Автівки Renault Duster мають підвищену прохідність і коштують 500 000 гривень кожен. Минулої суботи ключі від 7 таких самих нових автівок отримали амбулаторії Берегівщини. За словами медпрацівників, сьогоднішньої події чекали давно. Автівки, на яких раніше доводилося виїжджати на виклики, вже застаріли і часто ламалися. Нові ж авто переконані розвиватимуть швидкість більшу, а отже це дозволить скоріше прибувати у будь-який куточок села чи навіть району. Я не вірив до сьогоднішнього дня, поки не побачив ці машини, які тут стоять, що оказується, що в нас ще в державі думають і за медицину. Ця реформа, що проходить, її треба робити, треба помилятися, її треба рухати. І то один з кроків відчувається, що держава думає і за людей, особливо за гірські райони. Село то є село. Машини старі, добиті були, поломані. Як та запчастини дорогі, ремонт. Ці, куди виїдеш, 2-3 дні стоїш на ремонті. Ключі від новеньких Renault Duster медичним працівникам особисто вручив голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко біля будівлі Мукачівської РДА. Кому видаємо? Завідую. Доктор. Давай, прошу вас. За словами місцевих чиновників, сьогоднішня подія – яскравий приклад і свідчення ефективної роботи нової влади. Адже на закупку нових авто очікували декілька років. У 2017 році, я, будучи головою районної ради, нам повідомили, що на Мукачівський район у 2017 році буде виділено 22 мільйони субвенцій з державного бюджету. Це і автомобілі, обладнання, комп'ютера, інтернет і так далі, телемедицина. Вже включилося пізніше. І з того часу ні копійочки ми не отримали. Потім йшов 18-й рік, нема. 19-й рік, нема. І тільки зараз вже завдячую. Я мушу сказати, що дякуючи нашій обласній владі, яка вийшла на рівень держави, дійсно ту глибу підняли і знайшли ті гроші. Голова Закарпатської ОДА каже, автомобілі будуть у користуванні дільничних лікарів, які працюють у сільській місцевості. Машини сучасні, потужні, зручні, мають підвищену прохідність. Лікарі за будь-яких погодних умов і стану доріг зможуть дістатися до пацієнтів на цих авто. Оці чудові машини Renault Duster, да? Вони коштують біля 500 тисяч.
На Закарпатську область ми будемо закупати таких 142 машини. Тому порахуйте, скільки це взагалі. Це дуже велика сума, безумовно. І я рахую, що така кількість машин – це дуже потужна підтримка сільської медицини у нас в Закарпатті. Автівки повністю укомплектовані усім необхідним – зимовою гумою, вогнегасниками та аптечками. Очільник області додає, забезпечення службовим автотранспортом – це один із основних кроків розвитку первинної медичної допомоги у сільській місцевості. Нові автомобілі значною мірою полегшать та покращать роботу сімейних лікарів. З настанням холодів збільшується ризик захворіти на грип та застуду. Чимало дітей та дорослих в цей час приносять додому інфекції. Про те, як вберегтися від небажаної хвороби, про методи лікування та профілактики та про дієвість вакцинації розкаже Ірина Марків. Восени традиційно розпочинається сезон застудних захворювань. Зниження температури повітря, волога та похмура погода, дощі – все це є сприятливим середовищем для розвитку вірусів. Тож, як оберігаються від грипу мукачівці та чим саме зміцнюють свій імунітет, зараз дізнаємось. Стараємося лімони такої, знаєте, лімон з чаєм, цукром жінка засипає лімон. Ну так. Більше гуляти на свіжому повітрі, целебні чаї, імбір, лимон, що там ще з м'ятою, малина. Ну, я прихильник таких народних методів, таблетки не вживаю. Ну, я знаю яблуки, ну, які є фрукти, по можливості покупаємо, їдимо. Ну, а взагалі-то я читала, чеснок, лук треба употребляти, хороші антисептики, ну і защита від грипу і простуди. Я, ну, вітамінами, лимон, чесник, ефінацею приймаю. Вітаміни, звісно, я БАДи приймаю, ну, виходить, осінню. И ранней весной, потому что авитаминоз. Поэтому я принимаю БАДы. Я не болела, наверное, уже лет 15. Да, честно говорю, потому меня никакой грипп не берет. Ну, дочекалася зими, осені, і маємо підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні захворювання. Ну, і ніколи не застраховані ми від грипу. На цей рік епідемію нам ще не спланували, не спрогнозували, але ми всі знаємо, що це одна із респіраторних інфекцій, яка перебігає важче, частіше дає ускладнення і являє собою більшу небезпеку, ніж звичайні гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш вразливими до вірусних інфекцій є діти. Якщо ж ви помітили за своєю дитиною наступні симптоми, то обов'язково зверніться до лікаря. Зазвичай респіраторні інфекції вони проявляються, ну, підвищенням температури, кашлем, катаральними явищами, там, слизові виділення з носа, чихання, неприємні такі відчуття в горлі, можливо бути кашель вологий зразу із-за того, що секрет в носоглотці. Але якщо ми будемо говорити про грип, то це набагато серйозніші уже такі прояви, і температура вище 39-40, сюди приєднуються і м'язеві болі, і виражений головний біль, і різка слабість, і відмова від їжі. Щоб вберегтися від грипу, недостатньо уникати великого скупчення людей і контакту з ними, і навіть захисної маски. Найважливішим засобом захисту є вакцинація. Від грипу єдиним засобом захисту є вакцинація. Всі люди старше 6-місячного віку абсолютно повністю мають покази до вакцинації від грипу. Особливо, як у нас там декотрі батьки кажуть, що моя дитина там має або якийсь гемоглобінчик низький, або якісь легеневі там астматичні якісь там прояви, або алергіка. Цим дітям особливо показана вакцинація. На рахунок безпечності вакцини я ще ні разу за 20-30 років не зустрічалася з ускладненнями від вакцинації проти грипу. Вакцина у нас є і, в принципі, в вільному продажу, і не є така дорога в аптеках, і грамотні тепер уже умови доставки, вони дають і контейнер, і можна привитися у сімейного лікаря.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що річна вакцинація – це найдієвіший засіб для профілактики грипу, який зменшує ризик тяжкого перебігу захворювання та ускладнень на 60%, ймовірність смертельних випадків на 80%, а частоту госпіталізації – до 50%. Тому однозначно варто вакцинуватися від грипу щороку. На рахунок безпечності вакцини я ще ні разу за 20-30 років не зустрічалася з ускладненнями від вакцинації проти грипу. Вакцина у нас є і, в принципі, в вільному продажу, і не є така дорога в аптеках, і грамотні тепер уже умови доставки вони дають, і контейнер, і можна привитися у сімейного лікаря. Доступна абсолютно по ціні. Ця вакцина не має ніяких обмежень в плані у дітей з графіком вакцинації з приводу других інфекцій. Тобто цією вакциною можна прививатися і за день, і за два, і в один час із другими вакцинами. Специфічної терапії для лікування вірусної інфекції немає. Лікар рекомендує. Загальна терапія, яка допомагає як можна скорше вивести віруси з організму, тобто багато пити, як можна легше полегшити стан, полегшити інтоксикацію, також само багато пити. На рахунок дієти не заставляти хворого їсти, краще поголодати, особливо обмежувати білкове навантаження в раціоні. І симптоматичні, якщо дуже болить голова, якщо дуже висока температура, дітям і дорослим я рекомендую тільки препарати ібупрофена і парацетамола, ніяких аспірінів, особливо для дітей вони є небезпечними. Щодо антибіотиків, то варто від них відмовитись. Антибіотики категорично я не раджу призначати, особливо самостійно. Тому що антибіотик на всякий случай, він абсолютно ніколи не запобігне вторинним ускладненням, а навпаки може їх прискорити. Тому що, по-перше, антибіотик сам алергізує організм, що знижує імунітет. Антибіотик вбиває свою мікрофлору, яка теж виробляє багато імунних всяких компонентів. А антибіотики ні. А чому? Антибіотики дуже шкідливі для мікрофлори. Ні, антибіотики ні. Каплі в нос іноді. Дуже важливо дбати не лише про своє здоров'я, а й про здоров'я оточуючих вас людей. Тож, якщо ви захворіли, краще залиштеся вдома. А щодо профілактики грипу і застуди, то варто дотримуватися кількох простих правил. Уникати без необхідності контактів із великими скупченнями людей. Тобто лишній раз не ходити, можливо, в кінотеатрі. Там, де є маленькі діти, лишній раз вдома не влаштовувати дитячі свята або дорослі свята, не накликати повну хату людей. Особливо я завжди боюся хрестин. Тепер хрестини роблять такі, як весілля, і там, де є маленька дитина, часто воно якось обов'язково закінчується якимись такими неприятними моментами, коли дитина може від когось, їм дітям взагалі зовсім небагато треба віруса, небагато треба збутника, щоб захворіти. Більше бути на відкритому повітрі, старатися ту одну зупинку, Мукачево то не є великий город, тобто одну-дві зупинки, краще пройтися пішки, тому що знайти вірус на вулиці – шансів дуже мало, і знайти його в магазинчику теж. Не ходити по великим тепер супермаркетам, не блукати, а зайти в АБЦ, купити скоренько те, що вам треба, вертатися додому. І постійно мити руки, тому що цей вірус, він хоч і повітряно-крапельний, але передається із руками. І якщо ви хворі, залишайтеся вдома. Тож прислухайтеся до порад лікаря, бережіть себе і будьте здорові. Закарпатці мають гарну традицію гуртуватися та допомагати тим, хто цього найбільше потребує. Цього разу про допомогу просять рідні молодої жінки, відомої Ужгородки, яка попри все не здається. Всіх небайдужих просять допомогти Тетяні Літус у боротьбі з хворобою. Ірина Ковальчук розкаже подробиці. Біда приходить раптово, не обираючи і не попереджаючи ні людину за віком, ні за статтю, ні за фінансовими статками. Так сталося і з 23-річною ужгородкою Тетяною Літус. Вона відома краянам як керамістка, її роботи в основному посуд у приватних колекціях жителів краю, так і України, так і за кордоном. Її майстер-класи з гончарства відвідали чимало діток та й дорослих. Проте страшний діагноз, роки боротьби, не вдалося врятувати ногу і буквально 10 днів тому її ампутували. Відвідати пані Тетяну в лікарні знімальній групі не дозволили, а от поспілкуватися з її чоловіком Станіславом вдалося.
запальні процеси. І тому вже було змушено таке прийняти радикальне рішення, як ампутація ноги. Почалася сильна кровотеча в нозі. Вона втратила десь до літру крові, була вдома. Ну, швидка приїхала, все добре. До моменту приїзду швидкої ми всією сім'єю там хтось жгут пережимав на нозі, щоб кров не тіряла, хтось її в сознання приводив, тому що із-за втрати крові впало сильно тиск, втрачала свідомість. Зробили операцію у вівторок у міській лікарні на БАМі. Жінка почувається зараз добре. Я на дивуванні, я не знаю, чи хватило б мені таких сил. Це сімейна майстерня, де подружжя займається улюбленою справою, якою живе – керамістикою та гончарством, куди Тетяна Літус мріє повернутися і втілити свої творчі задуми. Дуже працьовита. Я просто хочу сказати, що навіть коли вже у нас сталася така ситуація, її вже відправляли на операцію, вони навіть за годину до операції ще мені якісь указання давали, що я вдома маю зробити, які замовлення мені треба зробити, що куди, що як на пошту відправити. Любить цю справу, вона для неї є, як можна сказати, і панацеєю, тому що тут вона це місце відпочинку. Аби повернутися до нормального життя, до коханого чоловіка, до улюбленої справи, Тетяні потрібна реабілітація та якісне протезування. Операція проведена так, що залишився такий кінець, на який можна буде стати на протез. Їй дадуть протез безплатно. Це механічні протези, з якими все одно тобі буде досить важко рухатись. І тому ми зв'язувалися з клінікою, ну, німецькою Otto Bock, які займаються німецькими протезами якісними. Ми постараємося зібрати кошти на якісний протез, тому що найдорога деталь в ньому – це колінний суглоб, який є вже електронні, які підстраюються під твій ритм руху і повторяють його, тому щоб не було нагрузки на тіло. І ми хочемо поїхати десь або в Австрію, або у Німеччину, теж в якийсь реабілітаційний центр. Вартість протезу залежить від матеріалів та комплектації – від 30 до 100 тисяч євро. Ця сума непідйомна для родини. Це просто величезні, страшенні гроші. І хочеться просто, щоб, враховуючи, коли ти в такому молодому віці попадаєш в таку ситуацію, хочеться нормально рухатись, нормально підготувати своє, вести нормальне життя, щоб ти зміг мати дітей, займатися своєю справою, прогулюватися, не проводити більшість часу у візку. Рідні благають про допомогу, небайдужі до чужої біди і бажаючи підтримати родину фінансово, можуть переказати кошти на карту Приватбанку Тетяні Літус. Окрім того, це можна зробити за допомогою міжнародних систем переказу Western Union та MoneyGram. Не забудьте вказати призначення платежу, лікування, благодійність чи допомога родичам. Ну і на сам кінець про шаленство природи. В Мукачеві знову квітне шалена сакура. Вже традиційно на площі Федорова повністю вкрита жовтим листям японська вишня розпустилася рожевим цвітом. Для мукачевців подібне явище вже не дивина, адже дерево вкривається квітом навіть взимку. За кілька тижнів до зими у Мукачеві почала квітнути шалена сакура. Таку назву дерево отримало через свою здатність розпускатися рожевими квітами у непритаманний для цього час. Мукачевці такому явищу вже не дивуються, адже кажуть, звикли спостерігати за квітінням навіть у розпал зими. Повністю вкрита жовтим листям, проте з рожевими квітами сакура, що росте на вулиці Федорова, вже не перший рік вражає туристів та містян своєю поведінкою. Навесні вона традиційно цвіте найпершою, а в інші пори року, коли її заманеться, в листопаді, грудні або ж навіть і в січні. Ну, то, що зацвіла сакура, я вже бачила. Ну, це класно, що на Закарпатті ще вся теплота. Я цим, ну що я можу ще пояснити? Клімат міняється, люди міняються, все внутрі міняється, все ззовні міняється. Все стає не у саму кращу сторону. Це диво, це класно, але це так не має бути. Ну, якщо чесно, трошки в шоку, але реально така незвичайна подія, то для Мукачева, ну як сказати, що
Типа дуже приємно, звісно, але трошки наші умови погодні не сприяють, але все-таки дуже приємно бачити таке от природне явище. Тим більше, що таке явище от з кожним роком приваблює все більше і більше туристів в наше місто, і це не може не радувати. Мукачівці кажуть, диво-дерево їх зовсім не лякає, навпаки, додає настрою, адже тільки в нашому місті, незважаючи на пору року, можна завжди насолодитися рожевим цвітом японської вишні. Тож, справжнього дива на весь тиждень наступний бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте нас у соцмережах та на сайті mstudio.net.ua. Побачимось, все буде добре.